Доброго дня, шановні слухачі школи місцевого самоврядування. Мене звати Ольга Пашко, я керуючий справами Житомирської міської ради. Та є питання, що таке керуючий справами, що він робить, які його обов'язки, що це взагалі за посада? Ну, саме слово керуючий справами – це та людина, яка безпосередньо відповідає за все діловодство, яке йде в міській раді і міськвиконкому, за господарську частину цієї будівлі, за те, щоб робочі місця працівників міської ради були в належному стані, тобто столи, стільці, комп'ютерна техніка, все необхідне для якісного виконання роботи. Крім того, виконавчі органи міської ради – це цілий потужний такий двигун, який безпосередньо виконує всі завдання щодо життєдіяльності нашого міста. Виконавчі органи міської ради – це всі департаменти, управління, відділи, які є в структурі Житомирської міської ради. І не думайте, що це так, їх так багато. 533 людини, які працюють на сьогоднішній день в міській раді – це невелика кількість. Тому що житлово, комунальне господарство, охорона здоров'я, освіта, соціальний захист, служба в справах дітей, управління молоді, сім'ї молоді та спорту, департамент фінансів – все це маленькі гвинтики великого такого організму, який називається виконавчі органи Житомирської міської ради. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що є два різних поняття. Є виконавчий комітет і є виконавчі органи міської ради. Я вам сказала про те, що виконавчі органи міської ради – це всі ті структурні підрозділи, які працюють відповідно до структури нашої міської ради. А от виконавчий комітет – це безпосередньо той виборний орган, виконавчий орган влади, який обирається, затверджується Житомирською міською радою і функціонує на період існування Житомирської міської ради. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, це основний закон, яким ми керуємося в своїй роботі, в житті, Житомирський міський голова з моменту свого обрання пропонує склад виконавчого комітету депутатам міської ради. По закону туди обов'язково входить міський голова, секретар міської ради, заступники міського голови, керуючий справами та інші представники можуть бути громадськості, інших структурних підрозділів, ділових, державних структур, які є в місті. А депутати міської ради затверджують кількісний і персональний склад виконавчого комітету. В законі ніде не прописано про те, яким має бути цей кількісний склад. Тому в історії нашої міської ради виконавчий комітет був 12, 15, 62, 42 і на сьогоднішній день 12. Тобто це все залежить від тієї ситуації, в якій працює Житомирська міська рада. Наприклад, ви можете запитати, чому 62? Тому що в період, коли була якраз революція в країні, і населення надзвичайно активізувалося, вони вимагали від депутатів міської ради, щоб ті ввели виконавчий комітет чим більше представників громадськості. І тому всі бажаючі, за яких проголосували депутати, погодились з тим, що виконавчий комітет мають представляти різні верстви населення міста Житомира. І таким чином їх стало 62. Але розумний глузд взяв верх. І виконавчий комітет – це є той оперативний орган виконавчої влади, який повинен збиратися не тільки не рідше два рази в місяць, але і оперативно, негайно, тому що є різні обставини, різні ситуації для вирішення надзвичайно важливих питань. А тим більше, коли ми з вами зараз живемо в період коронавірусу, який заставив нас жити абсолютно по-іншому, відноситися до своїх обов'язків, до оточуючих по-іншому, дбати за безпеку і здоров'я всіх громадян і працівників, які поруч з тобою, тому і потреба мобільності збирання виконавчого комітету є просто продиктоване сьогоденням. І це є яскраве підтвердження того, що за 15 хвилин, якщо потрібно, виконавчий комітет зібрався і прийняв важливе рішення. Це щодо виділення коштів, необхідних для
придбання засобів необхідних для безпечності. Це маски, це дозатори, це костюми для медпрацівників, це страхування медпрацівників, це виділення коштів для проведення ПЛР-тестів і так далі, і так далі. Це безпосередньо виконує виконавчий комітет для, по своїх обов'язках. Хочу сказати про те, що, напевно, все життя ще оцієї будівлі, старовинної, гарної, красивої будівлі, куди приходять наші громадяни зі своїми проблемами. Вони стукаються сюди для того, щоб вирішити якісь свої нагальні потреби, завдання, отримати матеріальну допомогу, гранти від міського голови. Тобто це все, ну, різнобарвне життя нашої територіальної громади. Навіть цю будівлю треба утримувати в належному стані. І як би ми не говорили про високопарні рішення міської ради, життєдіяльності територіальної громади, але як театр починається з вішалки, точно також життя міської ради починається от з першої сходинки, коли ви приходите в вестибюль міської ради, з туалетів, які є в міській раді, з комфортності людям з інвалідністю, які можуть піднятися на ліфт. Чи на другий, третій поверх. Це все робилося не за один час, не за один день і не за одним помахом руки. Це робилося поступово, але враховувалося все для того, щоб і робилося не тільки для працівників міської ради, а робилося для всіх громадян, які можуть прийти і зайти в міську раду і вирішити свої проблеми цивілізовано. Я хочу сказати про те, що взагалі, школа місцевого самоврядування, вона є дуже корисною. Тому що всі молоді люди, які приходять в школу місцевого самоврядування, вони, напевно, приходять сюди для того, щоб щось дізнатися для себе більше, щоб побудувати якісь свої плани на майбутнє. І дуже приємно, що багато випускників школи місцевого самоврядування прийшли і стали от якраз членами такого великого колективу міської ради. Це по-перше. По-друге, чим більше молодих людей, прогресивних, які небайдужі до того, що відбувається в місті, що відбувається в країні, вони хочуть реалізувати себе. Вони мають не просто пусті амбіції, а вони мають знання і мають гарні креативні ідеї і хочуть їх застосувати. Тому ми вітаємо таких молодих людей, ми раді їх бачити в своєму колективі. І як практика показала, що молоді, креативні, поруч із досвідом, можуть звернути гори, можуть ну, ввести в дію дуже гарні проекти. І свідченням того є, наприклад, те, що от у нас на провадженні космічного марафону, День відкритих дверей у міській раді, що стало традицією, ну, коронавірус зараз це якби перекреслив, це все гранти міського голови, підтримка талановитої обдарованої молоді, підтримка багатодітних родин, соціальна допомога. Тобто воно стало реальним. І реальним завдяки тому, що всі ці проекти, всі звернення до міської ради з такими ідеями, вони знайшли відгук і реалізувалися, і вони діють. Якщо перші такі ідеї, вони були просто ідеями, а потім вони підкріпилися фінансово, потім вони були введені в цільові програми міської ради і знайшли своє життя і дають позитивні плоди. Я за те, щоб багато молодих людей приходили в міську раду. Якщо хтось не буде працювати в міській раді, то він може просто реалізувати себе тим, що він може бути волонтером, працюючи в різних структурних підрозділах міської ради. І я думаю, що ми завжди підтримаємо таких людей і будемо з ними співпрацювати. Хочу сказати, дивіться, наскільки стала відкритою Житомирська міська рада. Я не говорю про те, що у нас немає турнікетів. Я говорю про відкритість міської ради тим, що ми все публікуємо на сайтах. До нас можна зайти в любе управління своїми ідеями і отримати підтримку. У нас проводяться багато зустрічей. Ми відкрили коридори міської ради для того, щоб там були фотовиставки, майстер-класи, різні майстерні, шахматні, фото. І ми проводимо екскурсії в стінах міської ради. Цим користуються не тільки школярі, учні місцевого самоврядування, а навіть до нас от приїжджають
до мешканців нашого міста приїжджають, наприклад, гості з інших міст. І вони телефонують і кажуть, а можна ми приведемо своїх друзів, ми хочемо показати міську раду. Будь ласка, ми завжди готові вас зустріти, провести невеличку екскурсію. При цьому не тільки по коридорам міської ради. Можна зайти в кабінети до міського голови, до заступників міського голови і поспілкуватися. Ми є відкритими, ми є демократичними, і я вважаю, що це дуже позитивно.